одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу. І кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. У нас новий цар! Слава царю Соломону! Царю, от розсуди нас! Царю, то що вже, починати будувати храм? Ох, і втомився я. Стільки справ, ще й будівництво храму. Так, бути царем – це не сидіти на троні і гуляти по палацу. Це ти, Господи? Це я. Проси мене, що хочеш. Ти призначив мене царем, а я ще дуже молодий. Дай мені мудрості, щоб я міг справедливо судити народ твій. За те, що ти не просиш ні багатства, ні слави, а розуму для себе, я зроблю тебе наймудрішим серед людей. Крім того, зроблю тебе найбагатшим. А якщо ти будеш любити мене і служити мені, то я подарую тобі ще й довголіття. А ці стіни прикрасимо золотом. Це буде найпрекрасніший храм у всьому світі. Царю, до тебе 2 жінки. Хай заходять. Що у вас сталося? Пане мій, ми з цією мешкаємо в одному будинку. У нас обох одночасно народилися сини. Але її син помер. Тоді вона вночі, коли я спала, підкралася до мене, забрала мою дитинку, а мені підклала мертву. Ні, пане, це її дитина померла, а моя жива. Подайте мені меч. Розрубайте це дитя навпіл і дайте 1/2 кожній з цих жінок. Ні, не вбивайте дитину. Віддайте її краще тій жінці. Рубайте, нехай не буде ні їй, ні мені. Зупиніться. Віддайте дитину ось цій жінці. Це її рідна мати. Слава Соломонові! Наймудрішому зареві! Дякую тобі, Господи, за дар мудрості і за те, що благословляєш мене і мій народ. Класний мультик. Майже про тебе, Пампі. Про мене? Ти що? Ти ж у нас теж такий мудрий, як Соломон. Та де там мені? Я просто кмітливий. І розумний, і... І скромний. Ага.